На тлі крихітної хатинки бідного селянина зображена сцена прощання родини із главою сімейства, який змушений покинути батьківщину в спробі забезпечити нормальне майбутнє своїм дітям. На жаль, приблизно така ж картина спостерігається у кожній другій колочевській сім'ї. Ми є дотаційне село наше, Колочава, живемо тільки з туризму, населення в основному, заводів, фабрик не маємо. Відповідно, робочих місць тут також немає, та все ще мало тамтешніх повернулись на батьківщину у зв'язку з епідемією коронавірусу. Чи залишаться вони у рідній Колочаві на Міжгірщині – навряд чи. Коби була робота, то тут би заробляв, а немає та за кордон, всі виїжджають. Такої роботи і нема, до того, що вона є менше такого оплачувану, як, наприклад, у Чехії, у Польщі. Фактично, я думаю, 90% наших односельчан є заробітчанами. Вони виїжджають за кордон. У Чехію, в основному, у Польщу. В основному заробітчани. У Чехії 80-90%, в Чехословакії. Завод один був тут ще при Союзі, та й тут викупили, там свадьби роблять, та таке, та розважальний центр. Там. А у нас тут немає можливості розвиватися якось. А в чому саме ви почаєте розвиток? Нема роботи? Чи просто нема роботи. Всі їдуть за кордон. Я не знаю, мені в Колочаві добре, і я планую бути тут. Так тут гарно, тут гори і ріки. Все, що радує оку туристу. Тут би й залишитись, кажуть місцеві. Однак життя дороге, а альтернативу щодо роботи в інших містах України теж знайти неможливо. Тож у пошуках кращого життя вирушають на заробітки на чужину. Хотілося б вірити, що коли ситуація щодо працевлаштування у нашій країні зміниться, а поки сподіваємось, що бодай сумна статистика щодо загиблих за кордоном колочавців та й закарпатців загалом не зростатиме. Чоловіки все ж повертатимуться додому, до сім'ї, житимуть разом в достатку і спокої.